«Музика Дніпра». Привіт, я Макс Пульс, і сьогодні в ефірі Українського радіо Дніпра презентую пісню «Спискотом». Вона описує ситуацію, в котрій, на жаль, опинилися багато хлопців і дівчат сьогоднішньої України, коли ти не маєш змоги бути поруч із близькими людьми. Але надія завжди є. Твоє відібрати, та знаю, не скарб не зрадить мене. Хай хоч рік, хоч десять мене, коли мене вдома, позалом. Чекай мене, рідна, та спискотом. Я йду до тебе крізь вогонь, щоб відчути дотик твоїх долонь. Спискотом, коли мене разом я повернусь до тебе, світлом за вікном я стану радістю в очах і на щоках дощам. Дніпра.